У Сомах затримали злочинця, який під виглядом поліціянта виманив 68 тисяч гривень у пенсіонерки. Схема стандартна. Близько 2 години ночі зателефонував бабусі, назвався її сином і розказав, що збив автомобілем якогось юнака. Мовляв, той тепер у реанімації, а на лікування потрібні кошти, тож або в'язниця, або відкуп. Сполохана мати винесла з квартири усі свої гроші і лише потім здогадалася зателефонувати синові. І з ним було усе в порядку. Правоохоронці застерігають, не вірте подібним дзвінкам. Щодо цього випадку відкрили справу. Я поки збирала, він опять позвонив і держить трубку, щоб я не могла куди-небудь позвонити. От. Я зібрала гроші, винесла вниз, він підскочив, забрав гроші, давайте ще долари, тому що там треба доларами платити. Я говорю, доларів у мене немає. Ну, отдала я їм, звісно, велику суму грошей.